Вітаю в ефірі новини на Відкритому у студії Марко Ручка. І про головні події цього дня від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Сильний вибух та смерть чоловіка, що розірвалася на вулиці Гладкова. Як матері привели своїх діток на вакцинацію? Шлях до перемоги. Історія кращого спортсмена-фехтувальника. Електрики врятували і мешканців села Ілелек. Не перемикайтесь, далі буде цікаво. Вранці місто Дніпро сколихнув вибух. На вулиці Гладкова розірвалася граната, від чого загинув чоловік. Очевидці негайно викликали правоохоронців. Поліція знайшла посеред двору спотворене тіло постраждалого. Загиблому було 44 роки. Основною причиною вибуху називають самогубство. Однак інші версії також перевіряють. За фактом смерті відкрито кримінальне провадження. Где-то в начале 6 утра произошел ужасный взрыв. Такой силы, что просто не то, что это самое, подключались все машины, автомобили, сработала сигнализация очень сильная. Вот. И после вот этого, после этого взрыва, был как бы туман такой. А коли розсіялось вот это вот все, увиділи чоловіка, який лежить на землі. Від вибуху попередньої гранати загинув місцевий мешканець 75-го року народження. Зараз поліція відкрила два кримінальні провадження за ознаками злочину, передбаченого статтею 115. Додатково проводить кваліфікацію самогубства, також за статтею 263. Це незаконне поводження з зброєю та боєприпасами. Правоохоронцям нарешті вдалося затримати підозрюваного у нападах на жінок в Айнде-районі. Ним виявився 32-річний дніпрянин. Напнули кайдани на злочинця після скоєння чергового злочину. Наразі чоловіка доставили до відділення поліції. Зелене не завжди гарний знак. 23-річний військовий, спостерігаючи за позиціями ворога, раптом побачив яскравий спалах зеленого світла. Миті хлопець відчув нестерпний біль. Якби своєчасно не ушпиталили, втратив би зір. З передової постраждалого гвинтокрилом доставили в лікарню Мечникова. Про нову ворожу зброю та як рятували українського захисника, дізнавалася наша Яна Степаненко. Юнаку провели одну операцію, відновили 80% зору. Чи доведеться оперувати ще та скільки часу знадобиться для реабілітації, медики сказати не можуть. Проте прогнози дають втішні. Происходит массивное кровоизлияние на сетчатке, которое нужно перевести из этой зоны. Когда его переводите, то, в общем-то, сетчатка освобождается, укладывается на место, это дает нам возможность вернуть зрение. Провели соответствующую терапию, которая необходима в этой ситуации, то есть это хирургическое и терапевтическое лечение. Військові кажуть, скоріш за все, це нова зброя росіян. Лазер випалює сітківку ока, тому надання медичної допомоги необхідне впродовж перших часів після ураження. Чим скоріше це станеться, тим більше відсотків зору вдасться зберегти. Хочу звернутися до всіх наших захисників, які знаходяться в районі проведення операції об'єднаних сил, щоб вони знали, коли вони дивляться в оптику, спостереження ведуть, якщо вспишка якась, вони її побачили, або скрежет по склу, відчуття, щось запекло, або якийсь дискомфорт в оці, або трохи пісочок, щоб вони негайно зверталися до своїх медиків. Це дуже важливо. За останні 5 років медики врятували понад 1000 поранених учасників АТО. З них 4 з ураженням ока лазерами. Яна Степаненко, Юрій Краснощок, Open News, телеканал «Відкритий». Ще майже 8 кілометрів дороги зелене Богданівка-Богуслав Павлоградського району відтепер із якісним покриттям. Підрядники облаштували узбіччя, завершують наносити розмітку. Загалом цьогоріч капітально відремонтували майже 17 кілометрів автошляху. Дорога у нас була ужасна, ужасна. Делали об'їзну, там по криничкам їздили. Понад дворами. Понад дворами. Люди ругалися. 40-45 хвилин ми добирались до Терновки. Там у нас яма якраз була. Так зимою один влетів нам прямо в забор. Я думала, він нам і сарай, і все на світі розвалить. Слава Богу, там куча була листів, і він їх затормозив. І в забор, звісно, забор прямо на
попал ему на машину. Это настолько радостное это событие, лично для меня и для населения, удобство. Начинает подвоз детей в школу, скорые помощи. Шахтеры нас возят, у нас шахты, 7 шахт работает на территории нашей громады. Подвоз людей на 7 шахт осуществляется. Зробив щеплення, спи спокійно. В Україні обов'язковою є вакцинація дітей проти 10 небезпечних хвороб. Серед них гепатит Б, туберкульоз, поліомієліт, дифтерія, кашлюк. Такі щеплення безкоштовні. Як вакцинувалося у другій амбулаторії Дніпра, бачила Марія Бондар. Юлія прийшла на вакцинацію зі своїм півторамісячним сином. До щеплення жінка ставиться позитивно, вважає, це надійний захист від хвороб. Це наша буде перша прививка після роддому. І да, ми трохи, звісно, переживаємо, як у нас організм зреагує, але ми обов'язково її будемо робити. Такої ж думки і пані Марина. Вона також прийшла до амбулаторії, аби зробити щеплення своїй дитині. Я вважаю, що можна робити. І не відмовлятися ні від яких. Ну, раніше робили, і не було ніяких проблем. Я вважаю, да, обов'язково. Перед вакцинацією на прийом до лікаря. Медики мають оцінити стан дитини та попередити батьків про можливі реакції та ускладнення. Всі вакцини зберігають в окремій камері і відкривають безпосередньо перед процедурою. На сьогоднішній день єдиним ефективним способом захисту від вакциноконтрольованих інфекцій є вакцинація, і тим більше вакцинація, яка проводиться в строки. Лікарі наголошують, щоб створити колективний імунітет у місті, потрібно мати не менше 95% вакцинованих малюків. Марія Бондар, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». За свої 39 років він неодноразово піднімався на вершину рейтингу кращих шпажистів світу. Був третім на чемпіонаті Європи в Белграді і в китайському Усі взяв свою головну медаль – бронзу світової першості. Усе це про всесвітньо відомого шпажиста із Дніпра Богдана Нікішина. На його тренуваннях побувала наша знімальна група. Все, що він знав про фехтування, це з фільмів про мушкетерів. До спортивної секції записався теж випадково. Спробував – затягнуло. Богдан зізнається, ніколи навіть не уявляв, що стане професійним спортсменом. А зараз немає уяви, як би жив без спорту. Я займався в школі номер 23, і там була секція фехтування, де проходив набір. І тренер прийшов в клас, пропонував прийти попробувати. Я прийшов, попробував, до сих пор цим видом спорту займаюся. Вона бачила його різним – знесиленим та розчарованим, впевненим та рішучим. Але попри всі труднощі, йому вдавалося взяти себе в руки та не здаватися. За 19 років тренувань вони навчилися розуміти один одного з півслова. І зараз Ольга Олександрівна впевнена – Богдан не зупиниться ні перед чим. Богдан в спорті дуже цілеустрімлений і дуже трудолюбивий. Це, пожалуй, два головних таких от слова, які можна не сказати. Якщо він прийняв рішення, він буде йти до кінця. Зараз у спортсмена не тільки щоденні тренування та незмінний режим, але й підготовка до Олімпіади в Токіо. Він вірить, що його команді вдасться досягнути поставленої мети. Зараз вже виходить, що половина сезону підготовки до Олімпіади пройшла, почалась друга, фінальна половина підготовки. Десь в апрелі, май місяці ми будемо розуміти, є ли у нас ліцензії на Олімпійські ігри. Чи вдасться Богдану Нікішину здобути перемогу у Токіо – питання часу. Будемо чекати його з медаллю. Дар'я Пшенична, Євген Кудинцов, Open News, телеканал «Відкритий». І зараз з нами у студії Богдан Нікішин, один з найбільш досвідчених і титулованіших фехтувальників країни. Абсолютний лідер національної збірної, неодноразовий чемпіон України, Європи та світу. Вітаємо вас у студії «Відкритого», тож розкажіть, який цей шлях до перемоги? Здравствуйте. На самом деле, путь к победам, он очень длинный, большой. И не так быстро это происходит, как кажется. Все начиналось с раннего детства, когда я пришел в секцию заниматься фехтованием. И этот путь был от кадетского до юниорского чемпионатов. И, наконец-то, взрослое фехтование, в котором я добился определенных успехов. Поэтому это путь непростой, это работа не только моя, это работа и тренеров, и федерации, и министерства. И в совокупности вся эта
робота привела к результатам, которые мы видим. Яка медаль найдорожча серцю? Хороший вопрос. На самом деле медалей очень много, и каждая медаль – это какая-то история, это какой-то путь, это какая-то проделанная работа. Но если говорить, наверное, сегодня о самой дорогой медали, то это, наверное, все-таки медаль золота с чемпионата мира 2015 года. Этот чемпионат мира проходил в Москве, где мы с ребятами, командой, смогли подняться на наивысшую ступеньку пьедестала. У вас за плечима вже 4 олімпіади. На останній, що проходила в Ріо, українська команда фехтувальників зупинилася за крок до бронзи. Як ви вважаєте, чого не вистачило? Сложно сказать. Была опять-таки проделана большая подготовка, и команда тогда ехала на Олимпийские игры в Рио-де-Жанейро в 2016 году действующими чемпионами мира, так как, мы только что сказали, в 2015 году мы выиграли чемпионат мира в Москве, и мы были готовы к тому, чтобы завоевать какую-то медаль, привезти с этой Олимпиады. Но это спорт, и в спорте не бывает, невозможно все выиграть. Бывают также и поражения. К сожалению, на Олимпиаде в Рио-де-Жанейро нам суждено было стать четвертыми. Мы боролись, была хорошая борьба с венграми за третье место, но мы уступили. Я только сегодня могу поздравить сборную Венгрии, что она смогла завоевать бронзовые медали, но мы остались четвертым местом. Хотя считаю, на самом деле, это очень высокое место для нашей страны и в целом вообще. Четвертое место на Олимпийских играх – это достаточно серьезный результат. Но мы остались без медали. Ну, сейчас работаем, уже готовимся к следующей Олимпиаде. Время летит быстро, и поэтому уже на носу следующая Олимпиада, сейчас это подготовка к ней. Як готуєтесь до Олимпиады у Токио, и чи є вже цей омріяний квиток? В фехтовании очень сложная система отбора. Сейчас мы находимся в процессе, завоевали лицензии на Олимпийские игры в Токио. Прошло пол олимпийского сезона, еще осталась половина. Борьба за лицензии продолжается. Система отбора на Олимпийские игры фехтования состоит по рейтингу за целый год. И вот полсезона мы прошли. Сейчас я уже на этих выходных мы с ребятами будем фехтовать на очередном этапе Кубка мира. Я уже послезавтра вылетаю в Швейцарию, и на эти выходные будет проходить очередной отборочный этап Кубка мира для завоевания лицензии в Токио. Я очень надеюсь, что у нас получится это сделать, и лицензии будут. Мабуть, щоб перемогти, треба фехтувати не тільки шпагою, а й головою. Да, однозначно, это так. Фехтование – это единоборство, где на каждый прием есть свой контрприем, и нужно думать, какие сильные стороны соперника есть, вычислять его слабые стороны и готовиться к бою не только физически, но и думать и готовить приемы, которые соперник не сможет отразить. Поэтому однозначно фехтование надо фехтовать не только физикой, но и головой. Хто надихає на перемогу, та чи присвячуєте ви їх комусь? Ну, конечно, все мои победы я стараюсь где-то делать для своей семьи. Это мама, супруга, дети особенно вдохновляют и придают сил идти в зал, работать, тренироваться и достигать чего-то. Дякую, Богдане, что завітали до нас у студию. Команда «Відкритого» бажає вам якомога більше перемог. Спасибо. А ми продовжуємо наш випуск новин. У селі Лозоватка Криворізького району електрики зняли гніздо лелек з дротів та перенесли на металеву платформу. Мешканці Лозоватки постійно скаржилися на перебої з електрикою. Виявилося, що проблема була в коротких замиканнях, бо гніздо лелек впало на дроти. Співробітники ДТЕК за допомогою вишки зняли його, а потім перенесли на спеціальну металеву платформу. Тепер і пернатим комфортно, і у місцевих жителів світло. Підняли лече гніздо, яке лежало на наших проводах, на шапурі, на металеву платформу, спеціально збудовану для цього діла. Тут було багато скарг на неякісну електроенергію, тому що під гніздом було замикання, коротке замикання. Це діло ми устранили, тепер людей буде якісне постачання електроенергії.
На цьому в мене поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Не перемикайтесь та залишайтесь з відкритим.